Закарпатська фільм-комісія вже вдруге організовує Дні нового кіно. За підтримки Українського культурного фонду та Держкіно, ужгородці та гості міста мають нагоду переглянути кінострічки українського виробництва, а також у партнерстві з іншими країнами. Ми стараємось і домовляємось, і дякуємо Держкіно і всім продюсерам за їх відгук, за те, що вони дають можливість показати безкоштовно топові фільми, ті, які зараз в прокаті, ті, які виготовлені останніми роками. І тенденція дійсно така, що останніми роками фільмів виготовляється більше в Україні, в українських, в копродукції. На цей раз в рамках Днів нового кіно «Осінь» ми показуємо фільми, які зняті в копродукції, здебільшого. Загалом протягом 3 днів глядачі зможуть побачити 9 фільмів. Відкривали захід показом українського фільму «Трубач». За сюжет було взято реальну історію музичного протистояння між 2 київськими оркестрами. Побачити стрічку прийшли декілька десятків ужгородців різної вікової категорії. Багато з них не чули про сам фільм, однак те, що він є українським, налаштовує на позитивні емоції. Думаю, це буде дуже чудово і тішуся на те, що побачив. Нам сказали в школі, що нас запрошують на перегляд фільму, і ми всі згодились та прийшли. Я дізналася в школі, нам повідомили, що ми будемо йти на фільм. Якщо чесно, я думаю, що цей фільм, він має чомусь навчити, чомусь показати. Всього в рамках Днів нового кіно буде показано 9 фільмів. За словами організаторів, після цього відбудеться своєрідний скаут-тур, в якому візьмуть участь відомі продюсери з України та за кордону. Для них буде проведено тур містами Закарпаття, які були б цікаві для кіноіндустрії.